Шановні колеги, шановні журналісти, доброго дня. Власне, цей брифінг присвячений законопроекту, який сьогодні ми розпочали реєстрацію. Фактично, ми його вже буквально перед цим брифінгом віддали на реєстрацію. Даний законопроект покликаний привести до відповідності усі інші законопроекти із змінами до статті 80 Конституції України. Для нашої політичної партії «Слуга народу» питання зняття недоторканності з депутатів – це є справа принципу. Як ви пам'ятаєте, це була одна з основних, одна з основоположних обіцянок і президента Зеленського, і нашої політичної партії «Слуга народу» на виборах. Тому ми і розпочали роботу Верховної Ради цього скликання із розгляду питання зняття депутатської недоторканності. В перші тижні в оперативному режимі були внесені зміни до Конституції, а саме до статті 80, яка раніше гарантувала повну недоторканність для депутатів. Тобто це означало, що фактично в Україні було дві паралельних реальності. Реальність, в якій живуть всі громадяни, і реальність, в якій жили депутати, які залишалися непокараними, безнаказаними за будь-який злочин – корупційний, кримінальний або інший. Власне, процес зняття депутатської недоторканності розпочався, і він є незворотній. Зміни до Конституції ми вже внесли. Наступним кроком, і варто додати, що, власне, ці зміни до Конституції, вони наберуть чинності з 1 січня наступного року, як і було передбачено законом, який нам залишився у спадок від попереднього скликання Верховної Ради. Наступним нашим кроком є внесення змін до інших законів, які також регулювали ті чи інші аспекти недоторканності для депутатів із змінами до Конституції. А саме йдеться про зміни до 3 законів України. Це Кримінально-процесуальний кодекс, це закон про статус народного депутата і це зміни до закону про регламент Верховної Ради. Власне, як я вже говорила, такий закон нами був розроблений, він є комплексною відповіддю, тобто він передбачає зміни у всі 3 закони, а не лише в окремі, наприклад, в КПК або в інший закон. І хочу вам повідомити, що під цим законопроектом підписалося майже 50 депутатів від фракції «Слуга народу», що свідчить про те, що насправді політична воля для остаточного зняття депутатської недоторканності вона є. Хочу вам також продемонструвати фактично титульну сторінку, на якій і зібрано оцих от майже 50 підписів від депутатів фракції «Слуга народу». Щодо конкретних аспектів, що передбачає фактично цей закон, яким чином ми бачимо модель скасування депутатської недоторканності, більш детально розповість мій колега Олександр Качура, який є замісником голови комітету з державного будівництва. Всім доброго дня. Ну, взагалі, ви радієте, що нарешті все-таки знімається депутатська недоторканність з народних депутатів? Насправді, не нами були ці лозунги створені, і не нами був запит суспільства створено те, щоб депутатська недоторканність все-таки була знята. Ми пам'ятаємо всі ці роки, але ми на себе тепер взяли відповідальність, і в програмі Володимира Зеленського партії «Слуга народу» цей пункт був, і ми його цілеспрямовано одразу в перші дні, як сказала колега, проголосували і внесли зміни до основного закону, до Конституції України. Що ми пропонуємо зараз цим законопроектом і що ми змінюємо? Щоб не було ніяких спекуляцій ні в кого, щоб ніхто не казав, що начебто ми ховаємо в якихось правках якісь зміни, ми розробили комплексний законопроект, в якому буде чітко виписана вся процедура. Виписано чітко, це означає, що вам не треба буде шукати якісь поправки по правках, 260-ті, 500-ті поправки до певних якихось законів. Це все буде в одному тексті. Ви зможете зайти на сайті і побачити, що саме змінюється. Як ми пропонуємо? Відповіді хочу надати. Чи треба згода Верховної Ради? Ні, не потрібно для того, щоб притягнути народного депутата до відповідальності. Чи повинен Генеральний прокурор звертатися до Верховної Ради? Ні, не потрібен. Чи є якісь ще додаткові запобіжники зі сторони Верховної Ради? Ні, немає. Всі спекуляції, які були від наших опонентів, вони створені лише для одного, тому що хтось колись крав, і він зараз дуже не хоче, щоб депутатська недоторканність
була все-таки введена в дію. Поясню, що ми пропонуємо. Згідно нашої концепції, притягнення до відповідальності, наприклад, вручення підозри, проведення обшуку, обмеження права на телефонну та іншу кореспонденцію, наприклад, простими словами, отримати доступ до переписки, з ким він там переписується, той народний депутат, якщо є якісь ознаки правопорушення, подивитися, що в нього вдома, провести обшук, його, наприклад, заарештувати. Для цього в нас є Генеральний прокурор України. Він вносить в ЄРДР відповідні такі на підставі заяви, він потім надає вже санкції Генеральний прокурор і потім до суду апеляційної інстанції звертається для того, щоб таку процесуальну дію буде провести. Чому? Тому що нам тут було багато закидів, що тепер буде суддя Барішівського суду, дуже з'явиться дуже багато роботи, тому що будуть вони кліпати на постанови на народних депутатів. Так от, чого цього не було, щоб дільничний інспектор в якомусь Вінницькій області не видавав санкцію на те, щоб заарештувати або провести обшук щодо народного депутата, для цього були прийняті нами положення, які стали законопроектом, і ми впевнені, що вони будуть підтримані і проголосовані в Верховній Раді. Тому що, як ми обіцяли, ми це все зробимо. У нас не буде в Україні касти недоторканих якихось, у нас будуть всі рівні перед законом, і народний депутат, і громадянин України. І вперше, я хочу сказати, бачите, ці два поняття, вони стоять поряд. Громадянин України, народний депутат. Раніше це було завжди окремо. Далі мій колега продовжить. І про строки прийняття даного законопроекту, який сьогодні зареєстрований в Верховній Раді, можемо сказати, вже пані Галина сказала, що 1 січня набирають чинності зміни до Конституції, і з цього моменту, з 1 січня, виникають всі підстави для визнання неконституційними існуючі норми і в кримінально-процесуальному, і в законі про статус народного депутата. Тому строк для прийняття даного законопроекту, зареєстрованого сьогодні майже полусотньою депутатів від фракції «Слуга народу», є фактично до 1 січня 2020 року. Саме до цього часу мають провести всі дискусії, а вони безперечно будуть, оскільки такий спеціальний статус мають і адвокати, мають і депутати місцевих рад в кримінальному провадженні. А тому, як тільки цей законопроект попаде в профільний комітет, я думаю, що це буде комітет з питань правоохоронної діяльності, ми проведемо широке інклюзивне обговорення з участю експертів, які особливості, можливо, будуть мати залучення всіх фракцій Верховної Ради, яким чином має це працювати на практиці з 1 січня 2020 року. Я думаю, ви всі також зможете взяти участь і в цьому обговоренні і долучитися до того, щоб депутатська недоторканність в тому вигляді, яка вона існувала до початку роботи 9-го скликання, пішла назавжди. Да, і щодо чому саме така концепція розглядається в законопроекті? Тому що Венеційська комісія попросила нас, щоб все-таки гарантії були, оскільки в нас правоохоронна система зараз не досконала. Хтось тут сумнівається, що в нас досконала правоохоронна система, поліція. Саме по такій було процедурі запропоновано внесення записів до єдиного реєстру досудових розслідувань та проведення всіх процесуальних дій. На завершення хочу сказати, що для мене особисто і ще для ряду депутатів з фракції «Слуга народу», та й насправді не тільки з фракції «Слуга народу», питання скасування депутатської недоторканності є справою честі. Це особиста задача і особиста справа, яку ми розпочали ще в 2017 році, коли створили рух за зняття депутатської недоторканності, коли фактично проводили роз'яснювальну роботу серед населення, роздавали тисячі листівок в Києві і в регіонах, об'їхали пів країни для того, щоб пояснити, чому важливо скасувати депутатську недоторканність. І тоді, коли проводили також акції для того, щоб переконати Верховну Раду попереднього скликання цю депутатську недоторканність зняти. Тому для нас є справою честі довести цю справу до завершення. І для мене надзвичайно приємним, знову ж таки, нагадаю, що політична воля у фракції є. І свідченням цього є майже 50 підписів, майже півсотні підписів народних депутатів, зібраних під цим законом. Так, за півгодини. Так. І так, хотів би теж підсумувати, що це є історичним законопроектом. Те, що всі обіцяли на протягом 28 років, ми це робимо. І ми хочемо, щоб цей процес був невідворотним.
Він повинен бути невідворотним. Тому до цього комплексно підійшли. Ми не змінюємо тільки до КПК зміни. Ми вносимо зміну до регламенту Верховної Ради. Ми вносимо зміну до закону про статус народного депутата. Комплексним одним документом ми припиняємо дію безкарних, касти недоторканих якихось депутатів. Ми це зробимо. Дякую. Переходимо до частини запитань. Будь ласка, представляйтесь. Добрий день, Українські новини, інформагентство Іван Косякін. У мене питання таке. Попередній законопроект про прослушку та інші слідчі дії, його з першої попитки провалили другого читання, і на другий раз вилучили норму про обшуки і інші слідчі дії. Чим відрізняється цей законопроект тоді, і чи підтримує його Рада на цей раз? В чому сенс? Так, хотів би розпочати відповідь на ваше запитання. Ми вирішили все-таки те, про що у нас був і розмова на фракції, і запит суспільства, і громадського сектору. Ми вирішили депутатську недоторканність виокремити в окремий законопроект, щоб не було сховано якісь такі положення в якихось поправках. Тобто це повинно бути видно, і ви повинні зайти на сайт і побачити, що саме змінюється, в яких нормативних актах. Тому саме по такому, я впевнений, що він буде підтриманий. Саме по цій позиції і було на той момент прийнято рішення відкласти прийняття попереднього законопроекту і викоримити в окремий законопроект, тому що до нас звернулося суспільство з такою вимогою. Тут ще колега мій профільно додасть питання. Ну і ще варто знову ж таки зазначити те, про що ми вже згадували під час брифінга, що аспекти недоторканності регулювалися трьома законами. І крім Кримінально-процесуального кодексу, так само ці норми були прописані в Законі України про статус народного депутата і в регламенті Верховної Ради. Тому для того, щоб зняти депутатську недоторканність остаточно, щоб уже не було розбіжностей в законодавстві і всі закони України відповідали змінам до Конституції, які ми прийняли на початку роботи Верховної Ради 9-го скликання, ми вирішили розробити окремий законопроект, яким внести зміни не лише в КПК, а в усі три закони, як, в принципі, це і потрібно було для того, щоб логічно завершити цю задачу. Дякую. Ну і в доповнення скажу, що дійсно ви задасте питання, чи були дискусії щодо цього питання взагалі в депутатській залі. Так, були. І, безперечно, ми їх маємо вирішити. І цей законопроект, який ви побачите, я думаю, сьогодні вже на сайті Верховної Ради, він значно якісно відрізняється від тих норм, які існували в законопроекті 1009, і де ми не змогли його поправити на етапі між першим і другим читанням. Тому, знову ж таки, що терміни тут є дуже обмежені. До 1.01 ми маємо визначити і прийняти цей закон в другому читанні і в цілому. Інакше просто норми будуть визнані неконституційними і фактично про яких спеціальний статус кримінального провадження народних депутатів взагалі не йдеться. Маленьке уточнення. Можна, чи є достатньо голосів у «Слуги народу», щоб прийняти, чи є згода? Бачите, це зібралися підписи за півгодини в залі. В тому числі мені пощастило ознайомитися з цим законопроектом, підписати. Думаю, якби у нас хоча б було більше трошки часу, пару годин, то підписалося б 254 мінімум народних депутатів. Наталя Заморська, канал «Україна». Хотіли уточнити щодо покроковості процедури і детальніше, що саме вона передбачає. За яких умов, наприклад, генпрокурор починає цю процедуру, які підстави для цього мають бути. І далі, що відбувається прямо покроково. От вносить він до ЄРДР, що далі, що... І ви сказали, що згода Верховної Ради не потрібна взагалі, тобто без Верховної Ради. Поясніть покроково, що за чим і які підстави. Дякую дуже. Дуже дякую за запитання. Як відбувається процедура? Є фактовий злочин, наприклад, або якесь повідомлення про вчинення злочину посадовцем, народним депутатом зафіксовано щось. Прокурор генеральний вносить до ЄРДР запис про вчинення такого кримінального правопорушення і розпочинає досудове розслідування. Далі, для того, щоб за процедурою, наприклад, отримати тимчасовий доступ до речей, документів, до житла такого народного депутата, телефонних розмов, він звертається до апеляційної інстанції з відповідним уже клопотанням працівники Генеральної прокуратури і отримують відповідне рішення суду, так як це є і по всім безпосередньо громадянам України, точно така ж процедура кримінального процесу, нічим вона не відрізняється від народного депутата, окрім цієї початкової стадії. Хочу вам сказати, що, наприклад, разом з народними депутатами, так як про це вже казав сьогодні колега, є у нас ще адвокати. Адвокати, вони також за санкцією Генерального прокурора
відповідні проводяться в них обшуки або будь-які інші процесуальні дії. Тобто це нормально, якщо політична діяльність, наприклад, вона на цьому етапі захищена від того, щоб корумпований слідчий в якомусь районному управлінні поліції вніс відповідну заяву до ЄРДР. І за що не несе відповідальність народний депутат? Він несе відповідальність за висловлювання, згідно цього законопроекту нашого, за парламентську діяльність, за голосування. Тобто всі закиди опозиції, що начебто якусь відповідальність несе саме опозиція, або на неї буде здійснювати тиск за її політичні якісь питання, вони не відповідають дійсності. І це чітко вказано от в порівняльній таблиці до законопроекту. За парламентську діяльність і за висловлювання народний депутат не несе жодної відповідальності юридичної. Уточнення маленьке з приводу того, от передумови, які мають бути. Якщо одна людина, я не знаю, якийсь депутат, йому стало відомо від третіх осіб, чи комусь іншому от про цю підозру, що запідозрили депутата, наприклад, в якійсь незаконній діяльності. Це може бути лише дані від однієї людини, і хто їх буде перевіряти? Чи є тут в законопроекті якісь запобіжники, щоб не було наклепів і потім, щоб не знімали і не топили конкурентів або невигідних один одному людей? Дякую. Саме для цього і вноситься запис до єдиного реєстру досудових розслідувань, що потім зробити перевірку відповідних всіх фактів, про які було вказано в заяві або за фактом якимось злочином, який стало відомим правоохоронним органам. Тобто це абсолютно європейська, абсолютно нормальна така і правильна процедура введення кримінального провадження щодо посадовців і щодо народних депутатів. А підстави хто може повідомити? Одна людина може повідомити? Можете, можете ви, наприклад, повідомити, якщо у вас є якісь факти? Кому? Генеральному прокурору? Так, ви пишете заяву в Генеральну прокуратуру, повідомляєте про вчинення, да, про вчинення злочину, і на підставі цього вноситься запис до ЄРДР саме генеральним прокурором, не дільничним інспектором, не слідчим районного управління поліції, не якимось поліцейським генеральним прокурором, якщо ви кажете про зловживання, тому що це є запобіжником. Я ще колега нагадаю, нагадаю, що в нас створено новий орган досудового розслідування – Державне бюро розслідувань. І саме цьому органу, власне, до підслідності цього органу відносяться злочини, які вчиняються народними депутатами України. Тому повідомлення і внесення в ЄРДР здійснюється Генеральним прокурором. Розслідувати будуть слідчі Державного бюро розслідувань. А якщо буде виникати питання повідомлення про підозру, це наступний рік, наступний крок, коли вже зібрано певні докази, там знову ж таки бере участь Генеральний прокурор. Найбільш, звичайно, спірне питання – питання затримання народних депутатів. І тут ми говоримо про те, що тут не тільки участь Генеральний прокурор, але і має винести відповідне рішення слідчий суддя апеляційної інстанції, тобто обласного суду, фактично. Така можливість фактично створює, ну, ускладнену процедуру дещо, але абсолютно реально. Тому що так, наприклад, отримується право на прослушку простою мовою або негласні слідчі розшукові дії щодо будь-якого іншого громадянина, так само це буде здійснено щодо народного депутата. Тобто, резюмуючи це, механізм, який ми пропонуємо, він є абсолютно реальний, і в той же час він і містить певні гарантії депутатської діяльності від політичних переслідувань. Є якісь часові рамки самої процедури? Як будете запобігати, щоб коли от їй давали старт, депутати не втікали, не виїжджали за кордон і так далі? Якщо є інформація, заява про можливі відомості про вчинення злочину, протягом 24 годин, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вона має бути зареєстрована в ЄРДР. Крім цього, да, якщо особу буде, він застали під час вчинення злочину, він може бути затриманий, і, власне, після цього вже отримана ухвала суду відповідно. А потім Вищий антикорупційний суд, справа пішла і все, і засудили. Якщо буде стосуватися, до речі, тут варто дійсно за уточнення, дякую, що якщо справа буде стосуватися будь-яких корупційних злочинів, то тут включається вже не звичайний суд, не апеляційний суд, а Вищий антикорупційний суд. І ця процедура, яка існує на сьогоднішній день, вона йде виключно через суддів Вищого антикорупційного суду. Да, тобто це пришвидшить процес. Не буде такого, що в районному суді, воно буде, як пам'ятаєте, в Солом'янському районному суді НАБУ там тижнями сиділи, щоб отримати якісь ухвали. Тобто у нас зараз є ДБР, у нас є зараз Вищий антикорупційний суд, всі механізми створені. Тобто треба тільки виконувати букву закону, всі інструменти є у правоохоронців. Оксана Тропоцяга, 24 канал. Хотіла ще уточнити, а чи є в законопроєкті норма про те, щоб головний прокурор протягом 24 годин мав повідомити Верховну Раду по факту злочину нардепа або ж про те, що йому готується підозра?
Цієї норми немає, тому що вона не потрібна, оскільки ми ще раз прирівнюємо народного депутата до будь-якого звичайного громадянина. Жодні дозволи Верховної Ради та повідомлення, згідно нашого законопроекту, не потрібні. І друге питання. Хочу додати, що насправді таке питання обговорювалося, але враховуючи те, що ми внесли зміни до Конституції, до статті 80, і фактично у Верховної Ради немає жодних повноважень впливати, зупиняти або підтверджувати будь-які слідчі дії або будь-які інші дії по відношенню до народних депутатів, то в цьому законопроєкті, так, от який, про який ми говоримо зараз, там на жодному етапі Верховної Ради або органів Верховної Ради немає. І, певне, власне, ось до вас теж питання буде, чому у порядку денному минулого тижня стояло законопроект про незаконне збагачення, але його не проголосували взагалі ось? Я думаю, що, да, що більш коректно, напевно, адресувати це питання до, можливо, голови профільного комітету, але в п'ятницю, коли мав або міг розглядатися цей законопроект, були також винесені питання про, наприклад, розгляд програми уряду, і усе вечірнє засідання пленарне було фактично присвячене представленню цієї програми і запитанням до уряду. Ну, також розглядався законопроект 1009 першу половину дня, який фактично зайняв весь час. Тобто він ще з'явиться, власне. Звичайно. І крім того, ще з дуже важливих законопроєктів, які не тільки цей не було розглянути, також це законопроєкт про судову реформу 1008, який також очікував розгляду минулого тижня, але, на жаль, ми не встигли розглянути. Я думаю, що він буде однозначно розглянутий наступного тижня. Що у нас турборежим, ну давайте все-таки ми будемо в рамках того регламенту, який є, працювати. Все приймемо обов'язково. Денис Традецький, телеканал «Зік». У мене більш загальне питання. Подякую, що не всі колеги по вашій фракції ось підтримують певне голосування по законопроектам. Ось ми знаємо, що в п'ятницю не всі підтримали програму уряду з вашої фракції. Також ми знаємо думку пана Дубінського, який назвав фракцію «Слуга народу», «Слуга МВФ», тому що відмовились від створення ТСК по діяльності НБУ. Скажіть, будь ласка, чи є у фракції «Слуга народу» певний внутрішній конфлікт? Дякую. Я можу почати відповідь на це питання. Взагалі, парламент, якщо взяти підручник з політології, це зріз суспільства всього. Тобто у нас є різні люди – юристи, вчителі, лікарі і різні люди з різними думками на ті або інші якісь підходи до законотворчої роботи, до програми тієї ж діяльності уряду. У нас є плюралізм думок в команді, і це показує навіть голосування. З приводу того, що не підтримав хтось, ну, тут я не можу сказати, я знаю, що всі підтримали програму діяльності уряду, можливо, когось не було в залі, хтось був в міжнародному відрядженні, але конкретно в нас, якщо відповідати до чого і підводити, конфлікту ніякого немає. У нас фракція монолітна, так, це різні люди, але вони прийшли реалізовувати одну програму. Вони прийшли реалізовувати програму президента Володимира Олександровича Зеленського, програму партії «Слуга народу». Ми по ній рухаємося. Я впевнений, що в нас все вийде. А чи не вийде тоді конфлікт інтересів у фракції і не буде певного якогось розколу в подальшому? Чому? Ну, на підставі. Ну, можете назвати прізвище, хто, наприклад, не голосував? Ну, з наших колег народних депутатів партії «Слуга народу». Я таких не знаю, наприклад. Я зараз говорю не за голосування за певний якийсь законопроект, а за загальну ситуацію, що... У нас ніякої проблеми, фракції немає, ніяких розколів. І в нас дійсно кажуть, що є група впливу. У нас дуже є одна потужна група впливу, вона називається група Володимира Олександровича Зеленського в нашій партії. То все відповідає дійсності. Всі дії, які виносяться в зал, вони всі обговорюються. Ніякого конфлікту внутрішнього немає, не може бути. Всі спекуляції, які відбуваються зараз в публічному просторі, вони покликані для того, щоб на нас розколоти. Нас будуть намагатися поливати брудом, нас будуть намагатися посварити один з одним. Але ми розуміємо, що це все тільки націлено в інтересах певних політичних наших опонентів, і ми на це піддаватися не будемо. Водночас хотіла додати, що насправді обговорення воно має бути. І як і домовлялися, в нашій фракції такі обговорення є. У нас регулярно відбуваються зустрічі або засідання фракції, відбуваються досить глибокі дискусії в комітетах. І тому логічно, що на таких дискусіях висловлюються різні точки зору.
Але разом з тим у нас є домовленість, що після проведення дискусії на фракції те рішення, яке прийняла більшість фракцій, і знову ж таки більшість дискусійних питань, ми по них голосуємо на засіданні фракції. І згідно з рішень фракції ми відповідно голосуємо і у Верховній Раді під час пленарних засідань. Валерія Пашко, Еспресо. Одне уточнення, чи тільки генпрокурор приймає рішення про остаточне повідомлення про підозру і притягнення до відповідальності? Це перше. Пан Денис Монастирський сказав щодо того, що все-таки цей механізм запобігає від політичних переслідувань. Але яким чином? Тому що знаємо, що в усій Європі використовується недоторканність для того, щоб від саме політичних переслідувань запобігти. Mm-hmm. І ще одне, чи будете до Венеційської комісії, можливо, направляти цей законопроект? Тому що в опозиції ще перед першим скасуванням недоторканності говорили, що треба все-таки направити і отримати висновок. Венеційської комісії? Так. Колеги, насправді такий висновок дійсно потрібен, і він є. І насправді ми говоримо про законопроект про зміни до Конституції, які ми прийняли на початку роботи нашої каденції. Цей законопроект був не новий. Він був зареєстрований в 2017 році. В 2017 році розпочалася дискусія в суспільстві про те, що потрібно нарешті скасувати депутатську недоторканність. Саме тоді було направлено вперше законопроект до Конституційного суду. Також, знову ж таки, якщо не помиляюся, було направлено цей законопроект і до Венеційської комісії. І Конституційний суд, і Венеційська комісія дали висновок про те, що депутатська недоторканність може бути скасована, але мають бути певні запобіжники від політичних переслідувань. І яку відповідь можемо на це питання дати ми? Перше, це те, що політична недоторканність від політичних переслідувань є закріплена. В 80-й статті Конституції з трьох абзаців ми залишили один. Це один абзац, який якраз говорить про те, що політична діяльність, голосування в Верховній Раді, висловлювання в Верховній Раді, воно є захищеним. Тобто це складова індемнітет, захищеність політичної діяльності. Але все, що може стосуватися кримінальних злочинів, наприклад, якщо народний депутат вбив людину, або вкрав величезні гроші. Такі розслідування мають відбуватися. І тут нашою задачею було спростити процес відкриття кримінального провадження, збору даних і притягнення депутата до відповідальності. Разом з тим ми залишили певні запобіжники. Ці запобіжники, про які говорили мої колеги, якраз полягають в тому, що має бути санкція генерального прокурора. Тобто генеральний прокурор має погодити відкриття кримінального провадження, внесення даних в ЄРДР, має погодити клопотання до суду. І фактично таким чином ми гарантуємо відсутність, якщо хочете, такого свавілля будь-яких правоохоронних органів або інших органів проти народних депутатів. Тобто тут фактично генеральний прокурор під свою відповідальність говорить, що так, в цьому наборі доказів може бути достатньо підстав для того, щоб вносити кримінальне провадження, розпочинати кримінальне провадження, або вносити підозру, оголошувати підозру для народного депутата, або притягати його вже далі до відповідальності, затримувати і так далі. Тому, на нашу точку зору, така модель є максимально збалансованою. З одного боку, немає більше Верховної Ради на жодному етапі, тому що, вибачте, але про який збір доказів може бути, коли генеральний прокурор має прийти в Верховну Раду і на всю країну оголосити, що ми би хотіли почати збирати докази по тому чи іншому депутату. Фактично, будь-які докази будуть в той же ж момент знищені. Тому будь-яку Верховну Раду і будь-яку гласність у цьому процесі ми забираємо. Але залишаємо запобіжник – це фактично погодження генерального прокурора. Так, я ще хотів продовжити відповідь на це запитання, тому що у вас ще був другий блок. Так, дійсно, генеральний прокурор або виконуючий обов'язки генерального прокурора може зробити відповідні внесення до ЄРДР запису і відповідні процесуальні дії розпочати. З приводу імунітету опозиції, також у вас було запитання. В чому заключається взагалі діяльність опозиції? Це відстоювання інтересів своїх програм партії,
громадян України, це публічні протестні виступи, в тому числі в стінах парламенту. От в статті 27 ми зазначаємо, тут називається на особливості юридичної відповідальності народного депутата. Тут чітко вказано, народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлення в парламенті та його органах за винятком відповідальності за образу та наклеп. Тобто, якщо народного депутата полягає саме в класичному розумінні діяльність опозиції, можливо, в когось просто з народних депутатів діяльність опозиції полягає там в кришуванні якогось бізнесу, або отриманні відкатів, або грошей від якихось олігархів, або на газовій трубі сидіти, то значить це неправильно в них відповідає їхньому розумінню, тут таких норм немає. Вони будуть нести відповідальність юридично значимо за всі свої дії, окрім тих, які виписані в Конституції України, в основоположному законі і в нашому проєкті закону. Тому нормальної опозиції дійсно, яка буде відповідно до букви закону працювати, їй турбуватися ні про що. І ще додам, що ми це не відобразили в законопроєкті, це вже є в чинному кримінально-процесуальному кодексі, стаття 481, яка називається «Повідомлення про підозру», де зазначено, що письмове повідомлення про підозру здійснюється народному депутату, генеральним прокурором або виконуючим обов'язки генерального прокурора. Ця норма залишається, це відповідь на ваше запитання. Ірина Шевченко, «П'ятий канал». Уточніть, будь ласка, чи правильно я зрозуміла, якщо йдеться про підозру в корупційному злочині, тоді з самого початку підключається антикорупційний суд ще на стадії погодження обшуків і НСРД? В Україні є два правоохоронних органів, які можуть здійснювати розслідування щодо народних депутатів. Це Національне антикорупційне бюро України, НАБУ, якщо йдеться про корупційні злочини, або Державне бюро розслідувань, ДБР, якщо йдеться про всі інші злочини. Тобто фактично лише НАБУ та ДБР можуть розслідувати відповідні злочини. Якщо говорити про корупційні злочини, які є у підслідності НАБУ, то такі кримінальні провадження, як і будь-які інші провадження НАБУ, вони направляються далі у Вищий антикорупційний суд. Да, і фактично розглядаються у Вищому антикорупційному суді. Якщо говорити про ДБР, то фактично йдеться про те, що такі справи вони можуть розглядатися в звичайному суді, але перша інстанція, тобто починається процес із апеляційного суду. Перша інстанція відбувається в апеляційному суді. І коли орієнтовно законопроект може потрапити до сесійної зали? Ну, сьогодні ми вже зареєстрували цей законопроект, ми відправили його на реєстрацію. І я особисто висловлюю свої сподівання, що найближчим часом, ну, але відповідно теж є певні парламентські процедури, цей законопроект буде направлений до пленарного засідання. Я особисто зверталася і до голови Верховної Ради, і також ми плануємо звернутися до президента України Володимира Зеленського з проханням сприяти в максимально швидкому розгляді цього законопроекту. Знову ж таки, наш дедлайн для прийняття цього законопроекту в другому читанні і в цілому є 31 грудня цього року, але я сподіваюся, що є всі підстави прийняти цей законопроект швидше. Так, і ми будемо просити президента України визнати даний законопроект невідкладним. Ну, згідно регламенту, є зараз після реєстрації і надання депутатам для ознайомлення 14 днів для подачі альтернативних законопроєктів. Після цього він буде внесений до порядку денного сесії. Після цього він буде розглянутий профільним комітетом і внесений в першому читанні в зал. І після цього, відповідно, це також буде друге читання. Але фактично ця процедура однозначно має завершити до кінця цього року. Так, але все-таки те, що я починав, ми хотіли б, щоб ця вся процедура пройшла максимально відкрито за участі представників засобів масової інформації, за участі представників громадського суспільства. Тобто ми хочемо вже зробити таким, зацементувати ці всі норми, щоб вони вже були невідворотніми, щоб на наступні всі скликання ця норма діяла, щоб її не змогли відвернути потім. Тому ми будемо в турборежимі, так як ви любите ці всі слова, колеги, але з урахуванням всіх позицій громадського суспільства і думки кожного. Тому що для нас він архіважливий, для нас він історичний. Шановні колеги, брифінг завершено. Усім дякую за увагу. Дякую вам. Так, дякую. Колеги, я вас прошу, ще, щоб ви все-таки з приводу цих законопроєктів та інших доносили правильні меседжі до суспільства, тому що ви наш провідник до народу України. Будь ласка, не дайте викривити інформацію,
те, чим намагаються скористатися наші політичні опоненти, особливо в такому важливому і болючому питанні, як зняття депутатської недоторканності. Дякую.